номер 2 засідання лічильної комісії 30 липня 2021 року, складений у місті Берегове. Порядок денний. Пункт номер 1 про результати таємного голосування з питання про висловлення недовіри голові Берегівської районної державної адміністрації Іваньку Ігорю Віталійовичу. Загальний склад Берегівської районної ради 42 депутатських мандатів. До районної ради обрано 42 депутатів. На сесії присутні 38 депутатів, бюлетені отримали 30 депутатів. Провівши підрахунок голосів, лічильна комісія встановила кількість виготовлених бюлетенів для голосування 42, кількість розданих бюлетенів для голосування 30, кількість депутатів, внесених до відомості про отримання бюлетенів для голосування 42, кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні 30, кількість невикористаних бюлетенів 12, кількість бюлетенів, виявлених у скринці 30, кількість недійсних бюлетенів 0. З питання про висловлення недовіру голові Берегівської районної державної адміністрації Іваньку Ігорю Віталійовичу голосно поділилися таким чином. За – 29, проти – 0, утримались – 1. Голова комісії, члени комісії – підписи. Прошу затвердити. Дякую. Дякую, гарно. Інформацію завершено. Яке є зауваження або пропозиції? Пропонується затвердити протокол номер 2 лічильної комісії про результати таємного голосування